Штучний інтелект не перший рік лякає людство. Що ж це насправді, зловісна програма чи перший помічник? Шлях до знищення або до швидкого прогресу? Чи може штучний інтелект якісно змінити життя людини? Або у своєму розвитку він буде прагнути підкорити людство і врешті-решт, навіщо ми його створили? Він однозначно змінить з точки зору позитивно. Але будемо відверто, це як будь-яка революція, як до цього, мова про технологічну революцію. Тобто побічні ефекти будуть. Це так само, як, наприклад, ніж. Да? Він може бути і помічником, і ворогом для когось. По суті, штучний інтелект – це інструмент. Про штучний інтелект в освіті та медицині, економіці і обороні, вдома і на роботі, у нашій кишені і далекому космосі. Про все це і не лише. Говоримо сьогодні у студії телеканалу «Віта» із гостями програми «На часі». Виконавчим та комерційним директорами дослідницького виробничого центру з розробки штучного інтелекту «Вінстарс AI» Дмитром Софиною та Юрієм Гуменчуком. Панове, я вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час для нашої розмови. На сьогодні першим питанням дозволю собі поставити все ж таки таке. Саме цього року широке обговорення в суспільстві, не лише в Україні, далеко за її межами, всі верстви населення говорять про штучний інтелект. Наскільки я розумію, це не новинка цього року. Алгоритми штучного інтелекту, вони використовувалися і задовго до цього. Так чому саме цього року стався такий бум обговорення? Будемо по черзі, відповідь вже, очевидно, знаєш, як ця вікторина. Всіх збурило, насправді, слово таке, як чат-GPT. Тобто, тому що до цього штучний інтелект, в фільмах там багато хто дивився. А тут компанія OpenAI просто опублікували свою там четверту версію, 4.5, четверту, напевно, чат-GPT. В принципі, логіка там проста. Команда працювала, в більшості це якраз команда науковців, працювала над тим, щоб навчити модель спілкуватися з людьми на будь-які питання. Мовно кажучи, рецепт борщу найкращого, і він людською мовою пояснював. Або там, як написати програмний код, він одразу дає програмний код. Тобто такий собі асистент. На вашу думку, чому саме цей досвід спілкування прямого, живого, якщо так можна сказати, хоча, скоріше за все, це визначення потрібно брати в лапки, із штучним інтелектом так зачепив нас? Це насправді, мабуть, був перший такий вражаючий досвід для розуміння просто звичайної людини. Тобто видимий, який можна спробувати. І от прямо ми в багатьох моментах вже співпрацюємо з штучним інтелектом, але це все достатньо на такому бекграунді йде. А це можливість для кожної звичайної людини просто відчути, наскільки штучний інтелект спрогресував, наскільки він став, насправді, я не можу кращого слова підібрати, як неймовірним. І можна в реальності спробувати це навіть, не просто прочитати статтю. До цього. Але це ж має бути весело, це має бути захопливо. Натомість багато кого це лякає. Це лякає, мабуть, цим своїм ефектом вражаючим, ним якраз і лякає. Да? Тобто це було насправді дуже неочікувано. Для багатьох, хто цим займається, це очікувано. І, звичайно, всі на це націлювались. Але для звичайної людини це ефект, який... Це новий досвід. Це абсолютно новий досвід. Я б навіть додав, ще лякає, що незнання. Тобто люди, які не знають, як побудовані ці моделі, вони думають, що дійсно воно ожило, воно є розумне, і воно завтра захопить, я не знаю, там всі телекомпанії, Про це ми інтернет. поговоримо. А, добречко, в чому тоді полягає ця модель? Що ми вкладаємо в розуміння штучного інтелекту, чату GPT? Як працює цей механізм? Це просто великий, швидкий калькулятор для обробки великих баз даних і все? Він просто складає одинички і нулі? Ну так, дивіться, спробую простою мовою, щоб не переходити в терміни. Уявимо собі картину, що
є дитина, і дитина бере палець в стакан. Вона відчуває, що це вода, холодна. Потім дитину бере руку і пробує в вогонь. Ну, якщо батьки не догляділи. Але вона відчуває, що це боляче. Так. Тобто, по суті, людина вчиться, що цей предмет можна взяти так. Це вода рідина, якщо її на стол вилити, вона розільється. Вчиться з підкріпленням. По суті, те ж саме відбувається і з навчанням штучного інтелекту. Коли ми кажемо штучному інтелекту, наприклад, знайди на цих зображеннях кота. І штучний інтелект, він же ж не знає. На відміну від людини, там взагалі нічого не знає. Тобто, відповідно, навчені що роблять? Вони роблять так називаємо дата-анотацію, скормлюють, по суті, цій нейронній машині фотографії котів. І отут і є така фраза, як нейронні мережі. Те ж саме, як і в нашій голові, мозок працює з нейронними мережами. Ніхто не знає, як ці нейрони, чому вони... Ці нейрони спрацювали, людина впізнала свого там, не знаю, сина чи брата. А ту ж саме і тут відбувається. Залили просто неймовірну кучу фотографій кота, додали ці нейронні мережі, і потім на виході дають відповідь, це кіт чи не кіт. Людина каже. І нейронна мережа розуміє, ага, це не кіт, а це кіт. Це не кіт, це кіт. І будує сама в системі поєднання, що ось на цих зображеннях це кіт. І все. От я вам скажу так, від того, що людина може ідентифікувати кота, ми інтелектуали? Ну, ви розумієте, до чого я веду? Я думаю, що це не найвищий рівень IQ. Абсолютно правильно. І саме ось це, скажімо так, ось це і називається штучним інтелектом. Окей, але чому ж тоді перше порівняння після такого масового спілкування, використання, дотику до штучного інтелекту у вигляді чату GPT, одні з перших порівнянь стосувалися атомної бомби? Чому порівнювали це і це? Тут всім зрозуміло на цьому порівнянні, що нібито загроза однакова. Чому? Так. А питання дуже просте. Був такий тест свого часу, я не пам'ятаю, хто його винайшов. Тюрінга, тест Тюрінга. З приводу того, він скажімо так, тест казав наступне, що якщо ви будете спілкуватися з машиною і подумаєте, що вона розумна, отже, ця машина розумна. На жаль, або на щастя, цей тест виявився некоректним, і в цьому то і вийшла проблема, що коли люди почали спілкуватися з рішенням на кшталт чату GPT, вони подумали, що вона ожила. Модель. Але насправді це просто набір інформації, умовна Вікіпедія, я так дуже скажу, яка просто запам'ятала слова людей у відповіді на ті чи інші запити. І вона нам видає запити. Тобто, умовно кажучи, якщо б ми в базу залили, не знаю... Тобто воно з мільйона відповідей обирає нам найкращу? Да. Чи декілька найкращих? Вона вибирає найкращу або групу кращих. Але якби ми залили туди, дали попросити модель навчитися, наприклад, на пропагандах російського телебачення, то відповіді воно б давало саме ті. Тобто вона працює з огляду на бази даних, які вона обробляє, а ці бази даних штучному інтелекту пропонуємо ми вкладаємо. Абсолютно правильно. Але це все ж таки не кінець історії, а скоріш за все це тільки початок ери штучного інтелекту. І вам, Юрію, дістається найскладніше питання. Чи може у такому разі гіпотетично уявити ідеальні умови для розвитку штучного інтелекту, де в кінці свого розвитку він знищить людство? Тільки обережно є ще Конституція України, закони, кримінальні. Про заклики і таке інше. Дивіться, Але ключова фраза гіпотетично. Отут, що ми назвемо ідеальними умовами для штучного інтелекту? Для штучного інтелекту, як такого, для нього немає ідеальних умов. Він не є істотою, наприклад, якщо ми зловимо метелика в руки, ми його випустили, для нього це хороші умови, він може жити далі. Ми доповнили ним свою колекцію інших метеликів, для нього це гірші умови. Штучний інтелект не є живою істотою, для нього немає ідеальних умов. Штучний інтелект – це те, чим ми його зробимо. Якщо ми його або зброєю, зробимо, або ліками. Якщо ми його запрограмуємо на те, щоб знищити людину, він буде виконувати цю задачу. Так само, як якщо ми запрограмуємо ту саму ракету на знищення,
вона полетить і буде взриватись. Це Тобто класичні кадри із «Термінатора 2» 91-го року, які лякають всіх досі такою можливістю, коли Skynet знищує людство, залишаються фантастикою. Знову ж таки, залежить від нас. Залежить від того, як ми запрограмуємо. Якщо ми вирішимо, не дай Бог, запрограмувати штучний інтелект на знищення людства, він буде виконувати задачу в рамках своїх можливостей. Штучний інтелект також є достатньо обмеженим. В «Термінаторі» це виглядає трошки так, як на мене, ще дуже далеко до цього. Тобто він має дуже багато здібностей, він, Але Юрій вперто не каже, що такого неможливо і ніколи не станеться. Він каже, або далеко, або ми самі в цьому будемо винні. Абсолютно. Ми насправді, маючи зброю масового знищення, ми можемо себе знищити і до того. Все ж таки порівняння з атомною бомбою може бути, може мати місце. Абсолютно. Як технології. Абсолютно. Тому що і одна, і інша технологія може мати величезний ефект. Я б І ще це правда. додав, що чомусь ми, коли говоримо про штучний інтелект, ми думаємо, що це щось одне. Я б краще це в множині назвав штучні інтелекти. І тут навів би приклад банального нашого інтернету. От здавалось, у нас в інтернеті є як багато корисної інформації, так і багато шлаку. Навіть є віруси, які можуть знищити програми. Але ми чомусь не бачимо системи, коли наші телефони постійно не працюють, коли нас постійно зломить. Те ж саме відбудеться і з революцією штучного інтелекту. Тобто буде масив штучних інтелектів, які корисні для людей, які пришвидшують їхні дії, які допомагають, які там знаходять хвороби різні набагато швидше. Але будуть і погані. Будуть речі там, де навіть відомі на даний момент в Україні ракети Storm Shadow. Там є елемент штучного інтелекту. Тобто, коли воно підлітає до об'єкту, камера фіксує цей об'єкт, і від нього вже не втічеш. Далі вже додаються ще певний лазер. І це саме алгоритм штучного інтелекту тримає у полі зору під прицілом цієї ракети. І при цьому сказати, чи це розумна ракета, це і да, і ні. Вона розумна тим, що вона розуміє це В якийсь момент. В якийсь момент. Але вона не приймає. В тому то і проблема, що у машини немає волі. Людина вона все одно виконує наші вказівки. Так, якщо людина дала цю волю, не знаю, знищити ворожий танк, але хтось може дати цю волю знищити людину. Ви розумієте? Ми можемо дати іншу волю, захистити людину. Окей, чому тоді часто можна почути від таких людей, як Стів Возняк, Ной Харарі, про те, що все ж таки людству вже сьогодні варто обмежити або взяти під контроль розвиток технологій штучного інтелекту, і європейські країни, і Сполучені Штати вже розробляють і впроваджують відповідні законопроекти. У мене є теорія, але я не знаю, Юр, ти спочатку розкажеш свою думку, бо в мене теорія. Так, ми тут, я думаю, всі можемо тільки теоретизувати, але те, що я вважаю, штучний інтелект зараз досягнув достатньо великих здібностей. Раніше їх було набагато менше, раніше вони були обмежені технологіями, на яких обробка даних відбувалась. Зараз ці можливості розширюються з експоненційною тенденцією. Відповідно, всі ці поважні пани, яких ви згадали, вони розуміють, що чим далі, тим розвиток штучного інтелекту буде відбуватися швидше і швидше. Відповідно, людина має якісь обмеження, які вона просто може не встигнути зреагувати, так би мовити. І, як на мене, вони абсолютно праві, ризик існує, і абсолютно правильно, що ми зараз починаємо цей ризик обмежувати якимись регуляціями деяких країн. І, навіть, до речі, в Україні Мінцифри запровадили ініціативу регуляції. Ми, до речі, входимо, я тебе привітаю, ми входимо в всю робочу групу з приводу якраз регуляції штучного інтелекту в межах України. Це дуже чудово, що є така думка. Просто алгоритми штучного інтелекту, наскільки я розумію, вони настільки широко використовуються на сьогоднішній день у всіх сферах нашого життя, які вже регульовані відповідним законодавством, і ця частина теж має бути приведена
приведена у відповідність до законодавства Абсолютно або вірно. вписана в його тіло. Абсолютно вірно. Єдине, я б сюди додав ще таку свою теорію, то що я сказав, є реальність, є теорія. А теорія звучить дуже просто. От, наприклад, банально, якщо послухати інтерв'ю того ж самого Ілона Маска, який теж говорить про те, що штучний інтелект потрібно регулювати, потрібно контролювати, потрібно притормозити його розвиток. Мені здається, в колишньому Твіттері, а зараз в його Іксі, Екс, використовуються алгоритми штучного інтелекту по сортуванню аж бігом. Так, я якраз до цього і веду. Це дуже добре говорити про такі речі, коли є в тебе автомобільна компанія, де автопілот з штучним інтелектом, є соціальна мережа, де штучний інтелект аналізує все, і сказати, що о, чекайте, в мене це є. Тобто в мене є вже А всім економічна іншим перевага. ми його зарегулюємо. Зачекайте, так, зачекайте. І зарегулюємо під нас. Це все одно, як знаєте, розетку. Той, хто вигадав розетку, він сказав: о, от буде тільки ось така розетка. А всі інші, будь ласка, робіть таку саму, як в мене. У одному із своїх виступів Ной Харарі влітку цього року сказав про те, що штучний інтелект вже зламав людство, тому що отримав доступ до мови. Мови як універсального ключа, універсального механізму, завдяки якому людство і створило всю цивілізацію. Наскільки виправдані його слова, і чи дійсно штучне використання алгоритмів штучного інтелекту в політики, кіно, рекламі, бізнесі може диктувати нам манери поведінок, за кого голосувати, що слухати, що думати, що їсти, що купувати? Отут якраз це питання волі. От дивіться, ту інформацію, якщо ви в інтернеті знайдете інформацію, яка є певною неправдивою або нереалістичною, включається інше питання. У вас має бути певна освітня кваліфікація. Тобто, якщо ви бачите, що це фейк, не знаю, там, як нещодавно подію там на Північному Кавказі, де люди одні шукали інших, це мені нагадує, не знаю, фільм «Список Шиндлера» 93-го року, як одна нація вирішила, що іншої не має існувати. Але, як на мене, це просто відсутність певної освіти, кваліфікації, розуміння, що є інші люди, вони мають бути іншими, що ти не маєш права брати на себе зобов'язання, які тобі не притаманні. І якщо ми подбаємо про те, що людство буде мати хоча б базові навички розуміння, критичного мишлення, то нам не потрібно боятися. Тому що навіть і без штучного інтелекту в інтернеті можна знайти просто неймовірні речі. І, до речі, Більш того, навіть без штучного інтелекту політики, піар-менеджери, рекламодавці змушують нас купувати те, що нам не потрібно, вірити у те, що нам не властиво. Тут треба боротися не штучним, а з людським інтелектом, який може підсилити свої умови. Одне з головних побоювань, яке виникає і широко обговорюється, це те, що штучний інтелект позбавить людей, масово позбавить робочих місць. Наскільки воно виправдано? Воно позбавило колись, я не про штучний інтелект, про технології. Кінець 18 століття ми робили одяг, навіть не станок, ручками, дерев'яшечки, пропускали, робили одяг. Нас возили на конях, а не в таксі. Питання в тому, чи коли ткацький станок з'явився, чи стало багато людей безробітними? Стали, але ткацький завод потрібно було люди. Тобто люди перекваліфіковувались. Потім ми бачимо іншу революцію, комп'ютерну. З'явилось безліч комп'ютерів. Да, ми викинули печатні машини, здавали з канцелярії, ніхто не буде купувати, папір не потрібен вже буде, все в комп'ютері. Але ми бачимо, то існує, і більше робочих сил з'явилося в роботі. Якщо раніше потрібно було інженери на заводі, то зараз треба інженери по робототехніці, програмуванні, агрономи. Тобто нові технології, скоріш за все, створюють робочі місця, ніж їх ліквідують. Хоча ці процеси відбуваються паралельно. Абсолютно. Якісь ліквідують, якісь створюють. І, звичайно, це все в волі людини вибирати чи залишатися з старими професіями. Ніхто не забороняє зараз їздити на конях і на візках. Да. І самому собі робити футболку. Ніхто не забороняє вести бухгалтерський облік, наприклад. На рахівниці. На рахівницях. Чомусь люди самі якось відмовляються від цього. Вивчають 1С бухгалтерію і таке інше. Вивчають 1С, і переходять на більш комфортні, на більш зручні умови праці. В яких галузях на сьогоднішній день ви бачите першочергове застосування алгоритмів штучного інтелекту?
На сьогоднішній день насправді Де створюються нові робочі місця? Я до цього. Ну, на сьогоднішній день штучний інтелект використовується величезною частиною в рекламній індустрії, в рекомендаційних системах. Те, що ми, можливо, багато хто приймає вже це як належне, але насправді рекомендаційні системи, там YouTube, наприклад, або Гугла, всі основані на штучному інтелекті, всі покращують нам можливість знаходити. Я насправді згадую ті часи, коли плейлісти музики для себе формувалися. Ти шукав в інтернеті, які пісні тобі подобаються, ти їх там записував, умовно, в якомусь там порядку, і потім їх прослуховував. Якби. От зараз просто згадати той час, коли ти вмикаєш просто YouTube музику чи будь-яку іншу музичну підписку, і ти просто вражаєшся, наскільки Як під тебе чудово, підбирається. підбираються пісні. Ти просто у тебе Які ти навіть не знав до не цього. виникає жодного бажання перемкнути музику, тому що вона підбирається ідеально. От. І так, раніше були індустрії там, де потрібні були люди, які це все робили. Зараз автоматизовано. Індустрія логістики, індустрія виробництва, індустрія, не знаю, обробки великих даних. Були великі аналітичні центри, де сиділо маса людей, яка повинна була обраховувати. Ми продовжимо нашу розмову у другій частині, але все ж таки, аби ми розібралися вже зі страхами, міфами, побоюваннями. І для того, щоб завершити нашу першу частину, я запропоную вам переглянути результати соціологічного дослідження, яке влітку цього року було проведено Центром Разумкова. Українців запитали, поставили їм декілька питань і запитали, чи знаєте ви, що таке штучний інтелект? От 42% українців приблизно знає, а майже 34% взагалі не знає, що таке штучний інтелект. На друге питання, чи використовуєте ви чат GPT або інший чат-бот зі штучним інтелектом, 64,1% українців сказали, ні, не використовуємо, а ще 8,7% взагалі не знають, що це таке. І третє питання, на вашу думку, чи має держава обмежувати використання чат-ботів або інших подібних технологій штучного інтелекту? 34,1% треба контролювати і обмежувати, сказали, а ще 3,1% сказали, що треба заблокувати повністю. Отже, з огляду на це опитування виникає невідповідна ситуація. Більшість українців не використовують штучний інтелект, не знають, що таке штучний інтелект, або щось десь чули, і при цьому 40% вважає, що треба обмежити, контролювати або повністю заборонити. Чому виникає така невідповідність в суспільстві? Я б сказав, це якраз відповідність. Прошу, Тому що, поясніть. тому що якщо ми чогось не знаємо, ми його починаємо боятися. Чим краще ми його розуміємо, тим менше страхів у нас залишається по відношенню до цього. Люди, які не розуміють, що таке штучний інтелект, або погано розуміють, що таке штучний інтелект, або не використовували, вони логічно більше всього і бояться, тому що того, чого... Абсолютно погоджуюсь. У мене в голові навіть ще гірший сценарій. От побачив я це дослідження, і в мене, наприклад, якби я був політконсультантом, не знаю, якоїсь закордонної компанії, і я розумію, наприклад, що в Україні відбувається бум, завдяки нашим все-таки інженерам, бум розробок штучного інтелекту. То що б я в першу чергу зробив? Я би трошки вкинув би рекламу в той же самий Facebook, YouTube з приводу того, що штучний інтелект – це зло. Зло, погано, зло, його треба знищити, треба заборонити. Потім би просто поговорив з деякими, пролобіював свої інтереси з деякими депутатами, що прийняли закон про заборону розробки штучного інтелекту в Україні. А потім продавав би в Україну готові девайси з збудованим штучним інтелектом, про які люди навіть не будуть знати. Але Це вони чудово. будуть залюбки їх купувати, Залюбки, користуватися, казати, що це кльово, і воно допомагає нам на кожному кроці. Чудово, знаєте, як боротьба. Класна бізнес-модель. Тож правильно, боротьба на геополітичному рівні проти інтересів іншої країни. Я думаю, воно так і робиться. Так. І така модель, яку ви щойно озвучили, 100%. вона в широкому міжконтинентальному бізнесі використовується саме так. І це можна підрозумувати одною фразою. Чому бідні? Тому що дурні. Чому дурні? Тому що бідні. Треба якось цей... Або, як кажуть американці, якщо ти такий умний, покажи, де твої гроші. Абсолютно правильно. Панове, ми вже сказали з вами про те, що все ж таки використання алгоритмів штучного інтелекту впроваджено настільки широко, що воно пройшло
повз більшості нашого населення, і вони вже користуються цими алгоритмами, і ніякої загрози вони їм не становлять. Якщо внести трошки більше конкретики по галузям, наприклад, якщо ми говоримо про медичну галузь, про що ми можемо думати щодо застосування штучних інтелектів? Що це може бути? Це може бути надточна діагностика, автоматизація хірургічних втручань, розумні мікроскопи, протезування. Що ще? Список тільки почався. Так. Список насправді тільки починається, і кожен з цих напрямків, які ви згадали, має величезну кількість розгалуджень. Як на мене, штучний інтелект найбільш цікавий в даному випадку для, по-перше, швидкої точної діагностики захворювань. Це те, що людина має свої обмеження, машина цих обмежень має набагато менше. Відповідно, ми можемо набагато краще ідентифікувати захворювання, набагато швидше. І одночасно має доступ до великих баз даних, які Абсолютно. Ба більше може... я ремарочку таку додав. Наприклад, коли нам дають по лікарським проектам дані, і від різних лікарів ми дивуємося, чому один лікар вважає, що це є хвороба, а це не є хвороба. І виходить, що, знаєте, як лотерея. Якщо попадеш до гарного лікаря, то він поставить правильний діагноз. Все правильно. Але ми чудово розуміємо, що не може бути в лікарні всі чудові. Але обробка великих баз даних дасть все ж таки цю процентовку. Якщо більшість лікарів ставлять такий діагноз, то, скоріш за все, він правильний. Відсоток помилок, по-перше, буде мінімальний, а по-друге, ми теж штучний інтелект не може сказати 100%. Він рекомендує. Він каже, зверніть увагу, ця клітина схожа на ракову під час гістологічного дослідження. А проведіть додаткові дослідження. Абсолютно правильно. Подумає, і приймає кінцеве рішення добрий все одно лікар. лікар. Але він може, точно. А я не знав навіть, що існує така хвороба, тому що там їх же просто неймовірна кількість. Абсолютно, так. Мені сподобалася ситуація, коли Дмитро якийсь раз відвідував гістологічний центр, там, де лікар на біопсії розглядав тканину людини для визначення, чи є там патології, чи немає. Відповідно, це виглядало дуже цікаво, коли він з однієї сторони дивиться в мікроскоп, з іншої сторони у нього стоїть поруч така велика книжка, в якій він просто листає, і дивиться, це схоже? Не схоже, продовжимо. Полистаємо далі. Просто уявити собі цю ситуацію, це... І це зрозуміла ситуація для людини, тому що ти не можеш осягнути повністю всі ті знання, які в цій величезній книжці, по-перше. По-друге, в цій величезній книжці це лише маленька частина знань, які і є насправді. І вона ще може бути застаріла, тому що і вона може бути застаріла. І може бути... Тобто алгоритм може обирати тільки нові дані, тільки оновлені дані. Ще й довчатись, мало того, довчатись. Тобто, якщо алгоритм сказав, що здається мені, це така хвороба, і не знаю, там якоїсь нільської чи сотки, я умовно вигадую, а яку навіть лікар, коли вчився в університеті, він навіть про це не знав. Можливо, він не читав навіть цю статтю, яка свіжа вийшла. Але потім він виявляє, що, наприклад, ні, ти не правий. То модель може зрозуміти, значить, це я помилилась. Наступного разу я буду визначати цю модель, як вона є помилкова, і не буду пропонувати її. Тобто алгоритм завжди визнає свою помилку. Завжди. На відміну від людини. Особливо лікаря з 30-річним досвідом. Панове, не так багато часу залишається, але не можу не поставити питання про застосування алгоритмів штучного інтелекту в оборонній сфері. В Україні війна, і штучний інтелект також складає вагому її частину. Ми вже почали говорити про це. На сьогоднішній день, чи достатньо в Україні приділяється уваги ефективному використанню чи впровадженню штучних інтелектів в оборонній сфері? Наскільки це можливо? Дуже болюча тема, особливо прямо по нашому фаху, але я думаю, Юрій більше може дам. Дивіться, насправді у нас в оборонній індустрії ця тема лише на дуже початковому етапі. Ми, на жаль, використовуємо дуже маленьку частину того, на що штучний інтелект міг би бути здатний і наскільки він міг би нам допомагати в нашій справі. При тому маючи ресурс для впровадження цих технологій. Абсолютно. І що більше навіть мене бентежить в цьому всьому, що ми
не тільки не використовуємо навіть маленької частини того потенціалу, який є присутній, ми навіть не вкладаємось навіть близько від достатнього в те, щоб цей потенціал розширити, щоб все-таки почати використовувати сучасні системи, окрім тих, які ми, звичайно, отримуємо з-за кордону, те, що ми намагаємось розробляти зусиллями волонтерів або компаній, які своїми ресурсами пробують ці речі зробити, це дуже маленька частина того, що, як на мій погляд, розуміючи потенціал цієї теми, повинно було б в даному напрямку інвестуватися. Я б навіть резюмував на прикладі фільму «Опенгеймер». Всі чули про те, як Америка зробила атомну бомбу, яка, так, це досить дискусійна історія, але всі зрозуміли, що країна, яка має таку зброю, з нею краще не воювати на той час. І вони завершили швидше війну навіть з Японією, тому що це ми думаємо, Друга світова закінчилась, коли почалась Друга мірова війна. Одразу наступного дня, Да, після того, як 9-го народився Чак Норріс. Да, 8 травня, насправді. Не 9, а 8 травня. Це міфи Радянського Союзу. Так ось, там ключова ціль була яка? В фільмі було сказано, $3 мільярда на той час витрачено було на програму. Вони зібрали по всіх Америці найрозумніших науковців, виділили ресурси і сказали, зробіть. При цьому вони не розуміли, який результат буде. Робили ж не один рік. А в нас в країні чомусь думають, що технології на кшталт ядерної зброї можуть зробити волонтери, можуть зробити стартапи з мінімальним бюджетом. При цьому І вчора. І вчора, да. І оце велика помилка. І при цьому державні органи не мають це таким чином зробити, щоб, не дай Бог, копійка не буде вкрадена. А поруч ми чудово розуміємо, що відбувається. І це, чесно, гнітить, і я не розумію, як це вирішити. Наскільки я розумію, все ж таки хотілося б побачити широку державну програму, профінансовану широку державну програму з залученням всіх дотичних можливостей задля швидкого, конвеєрного запуску алгоритмів штучного І суспільству інтелекту треба в відверто обороні. сказати, що 90% цих коштів підуть в нікуди. Я вам чесно кажу. Тому що ніхто не може гарантувати, що ми завтра зробимо дрон, який долетить до Москви, і він попаде в Кремль. Але якщо є ймовірність 10%, і потім ці технології, окей, не до Кремля, ну хоча б до Ростова? До Ростова. Вже непоганий початок. 100%. Панове, лише за браком нашого часу поставлю вам крайнє гіпотетичне питання, на що ми можемо сподіватися у найближчому або віддаленому майбутньому із розвитком алгоритмів штучного інтелекту. Ми маємо підстави і право сподіватися на те, що все це стане ще однією об'єднавчою категорією для людства, яка допоможе нам спільно, мирно вирішувати основні питання розвитку нашої цивілізації від висадки на Марс, а можливо і далі. Абсолютно. Абсолютно. На мій погляд, абсолютно. На також прикладі медичному, об'єднавши зусилля, штучний інтелект залежить дуже сильно від кількості даних. Об'єднавши зусилля, об'єднавши дані, навчити системи, які допоможуть нам на прикладі одного напрямку краще піклуватись про своє здоров'я, зберігати життя, Давати кращу освіту дітям. давати кращу освіту дітям, ефективно використовувати енергоресурси, отримувати задоволення від музики, фільмів і цікавих матеріалів. Насправді, я вбачаю в цьому величезний, саме позитивний потенціал. Я погоджуюсь. Я вже думав, що в Дмитра є своя теорія. Завжди є своя теорія. Але не в цьому випадку, тому що саме ці технології, якщо вони об'єднують нас трьох за цим столом, вони можуть об'єднувати і набагато більше людей по всій планеті. Абсолютно. Панове, дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що завітали до нашої студії. Було взаємно. Дякую.